Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки». Так, хто там казав, покажи, що там в тебе в квітнику цвіте. Ну, можна сказати, вже нічого не цвіте, але ще є. Так, ще павонії, піони, павонія в нас не обтинала. Так, ето, як його... Ой, боже. Забула, як зветься. Знов. Хоста, о, вже померзла, треба обтинати. Гібіскус примерз, але той, що ближче хати, не настільки. Так, це моя гортензія красуня. Ну, а це я вам фокус покажу. Моя юка захотіла цвісти. Ось, захотілося їй, бачите, цвіт вигнати. Там того року вона пізно вигнала цвіт, але не спіла зацвісти. Ну, цього року може ще й зацвіти, якщо морози не візьмуть. Так, це з моїх лілій. Вже треба буде постинати. Це гібіскус померз. Ну, а це в мене квіточки, красунечки. Дивіться, як ще зацвіли. Ось. Бачите, яка красота. Ну, а це в мене, дивіться, яка красота. Ви бачите, біленька така. Яка гарна-гарна. Красунечка така. Це я з тих, що я вкоріняла. Не знаю. Що вона в мене біла, котра в мене де біла, чи вона переродилася, чи що. Чи то моє з тих, що те. Бачите? Ви бачите, що є? Мошкара в тій пурі. Ти дивись. Чи то вона з тих, що мені Надя давала вкоріняти гілячки, не знаю. Ну, ось така. Біленька в мене красунечка. Це моя примула. О. Це ті, що я всі пересаджував. Ті я цвіт от відстібнула, не дала їй цвісти. Це моя розова. Ось це мій добрий вечір від Галини Коруни. Оце от треба все вирвати старе. А це вони молоді нагнали. Ось навіть деякі ще зацвіли, бачите? Ось так. О, і ще вам покажу свою красуню розу. Це у мене червона красунечка цвіте. А як тут дістати, то не знаю, як залізти. Коли-коли. Зараз я її таки дістану, покажу. Бачите, яка гарненька красуня. А, ось ще пупляшок. А ще пупляхи має. Ну, не знаю, чи вони зацвете. Злапали мене. Бачите, яка ще з пупляшком. О, ну і там в мене юки і рози. Ось така. Ну я ще квітників не зачищала. Вже, думаю, в скорому часі, може й нині, з обіда позачищаю. О, мій холодок насіння. Вже повилітало, нема. А ні, ще є деяке. О, бачите? Дивіться, яка красота. Бачите, як гарно. І ви знаєте, це насіння сіяти, і воно сходить прекрасно. Ось те й сходить прекрасно. Ось так. О, та теж онде пупляшка вигнала, зваріювала. Нагадалася. А це моя гвоздика від Максима Гивака. Ну і це розики тут попримерзали трохи, а це всі ось ці зелені з білими листочками, жовтенькі отам вон, тут такі. Це всі від Максима Гивака ростуть, красунечки. Ось такий квітник. Ну а це в мене тут моя хоста померзла, лаванда моя, розочка моя. І тут ще розочка, пупляшка має. Ну, це лілії повихлізали. Розики вже тут, листя всі поскидали. Ось. Так, ну, в мене ще цвіте красота. Я ще не обтинала. Ось. А тут трошки інакший колір. Бачите, цвіте. О, облетіла, підняла. Ось так. Кіт, я ще до хати не йду.
Да. Ну а тут в мене цвете красота. Тільки вони вже примерзли трохи. Подивіться, які красуні. Жовта і біла. О, моя хризантема велика, висока. Ця така жовта, та як ромашка. Ось, а ця біла. Бачите, які гарні красуночки. Зараз їх трошки вище підніму. Ось так, а то вони ще виросли більше. Це мені моя Свєта давала. Така жовта ромашка і така біла. Це високорослі хризантеми. Ось, ось ще одна така біла. Бачите? А це в одному курчі, але я не зрозуміла, як воно так вийшло, що вони і жовта, і біла. Навіть не знаю, як так вийшло. Ну, якщо, зате гарно. Ось так. Ну, і це моя плетиста роза. Красуня. О. А, колюча. О, ось такі то справи. А це моя біла плетиста роза. Ось цього. Чи червона, чи біла? От не знаю. Котрась одна прийнялася, а котрась одна не прийнялася. Ну то вроді червона, бо червоні листочки такі. Це, скоріш за все, червона. А це мій деревовидний піон. Має бубляшки насіння. А ми вкинемо, хай там собі. Приймається. Ось такі то справи. Тут же висипалося, тут же нема. Ось так. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я.